Один із найпідступніших видів зброї на фронті – це дрони. Вони маленькі і майже непомітні, їх важко збити. Втім, вони є очима для ворожої артилерії, яка закидає українські позиції снарядами. Нині ж в українського війська з'являється дедалі більше можливостей виявити ворожого птаха і знешкодити його. Навіть більше визначити місце розташування пілота і передати координати для роботи українським артилеристам. Із бійцями, які чистять небо від ворожих дронів, спілкувалася наша Євгенія Китаєва. Сучасну війну виграють технології, і ворог це розуміє, запускаючи над українськими позиціями цілі зграї розвідувальних дронів. Ця зброя майже непомітна, а непомітна означає смертельна. Окупанти використовують коптери не лише для розвідки, а найчастіше для коригування своєї артилерії, яка всипає позиції українських армійців смертоносними снарядами. Є ще й інший варіант. Росіяни скидають із них вибухівку. Якщо брати про сектор нашої відповідальності, а це приблизно 30 кілометрів лінії фронту, то щодня близько 20 ворожих дронів здійснюють порядка 60-70 вильотів. Якщо ж взяти всю лінію фронту, яка нині простягається більш як на 2000 кілометрів, то можна говорити про тисячі ворожих пташок у небі. Тому питання, чим знищувати такі повітряні цілі, стало вкрай актуальним. Утім, українські військові мають протиотруту. Зупиняє безпілотного супротивника не куля, а електромагнітний імпульс. Це антидронові рушниці. У нас в розпорядженні є антидронові рушниці різних виробників і різних країн. Їхнє призначення основне – посадити дрон противника. Антидронові рушниці працюють у бойових умовах. Це високотехнологічна зброя, яка не вбиває ворога, утім зберігає життя нашим воїнам. Вона блокує сигнал керування коптером, навігацію та передачу інформації. Якщо ворожий апарат відімкнути від будь-якого зв'язку зі своїм оператором, то він перетворюється просто на шматок пластику. Ефективне подавлення у цієї антидронової рушниці призводить до того, що дрон перериває зв'язок управління з пілотом. Дрон просто зависає в повітрі, здійснює аварійну посадку або його просто вносить вітром. І він уже не скерує на українських армійців артилерію і не скине вибухівку. Щоб антидронова рушниця спрацювала точно, координати апарата надає аероскоп. Ця система пеленгує простір на відстань понад 100 кілометрів. Таке обладнання, як аероскопи, дає нам можливість визначити точно азимут для роботи, тобто напрямок, куди має працювати антидронова рушниця. Система «Аероскоп» дає можливість у режимі реального часу відстежувати до півсотні дронів, визначити їх розташування, висоту, напрямок руху та швидкість. Але найважливіший параметр, який надає пристрій – місце розташування самого пілота. Задачею нашої групи є знищення ворожих пілотів. Тобто ми ідентифікуємо їхній польот, місця їхнього виліту, перебування безпосередньо. Не просто тому, що нам цікаво знати, де вони знаходяться, а для того, щоб в взаємодії з засобами враження знищити екіпаж ворожих пілотів. Комерційні дрони перероблені в бойові. Практично необмежений ударний ресурс росіян. Від повітряних терористів загинули десятки бійців. Мінометні розрахунки, артилерійські розрахунки працюють по цілям, які ми даємо. Відповідно, так само робота здійснюється антидроновими розрахунками з відбору дронів. Власне, працюємо наполегливо для того, щоб небо українське було українським. Щоб українське небо було чистим, наполегливо працює і мобільна група з переносними зенітно-ракетними комплексами. Їхня ціль – більші пташки. Літаки, гвинтокрили, безпілотники. Цілі знищуються в 95%. Ймовірність попадання дуже велика. На озброєнні мобільної групи ПЗРК, з якою ми спілкуємося, комплекси «Стінгер». У строю американської армії він від часів Холодної війни і вже став легендою. В українському війську перші «Стінгери» з'явилися 2018-го. Виявляємо ціль, задаємо стрілкові по азимуту ціль, висоту приблизно. Він виявляє ціль і знищує її. Якщо ціль ідеально сідає у мушку, мінус. Якщо вона менша за це колечко. Мушка – це оце малесеньке? Так. Тобто ціль має бути в цьому малесенькому кілечку? Так.
Якщо вона менша за це кілечко, то ти просто не достанеш. Для пострілу зі «Стінгера» потрібно приєднати пусковий механізм до контейнера з ракетою та натиснути на спусковий гачок. Далі стрілець шукає ціль у небі. Коли головка самонаведення захопить ціль, система подає сигнал стрільцю. Все подається через сигнал динаміка і вібрації по щоці датчиком. Бійці з мобільної групи запевняють, на кожен російський літак чи вертоліт чекає ракета «Стінгера» або ж іншого ПЗРК. Якщо ми знаємо, з якої сторони заходить ціль у нас, тобто з півночі, з півдня, з сходу-заходу, для відпрацювання по тій цілі нам вистачає не більше 3 хвилин. Євгенія Китаєва, Ханка Кудрявцева, 5 канал.